глядачам каналом «Студіо» напередодні Дня Незалежності. Власне, про це і говоримо. Гість програми сьогодні – політолог Михайло Шелемба. Доброго дня. Доброго дня. Дякую, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, становлення незалежності з часів Київської Русі і до 2019 року. Величезний проміжок історії. Маємо дуже багато століть, коли Україна була підневільна. Так, її державна незалежність обчислюється буквально кількома роками. Як політолог, що скажете на це все? Дійсно, що якщо ми оцінюємо тільки ці 28 років, які ми будемо святкувати, які ми святкуємо зараз цими днями, то вона проходила досить таки болісно. І фактично навіть ці 28 років вона тільки становилася. На перші 10 років ми навіть самі не усвідомили. Можливо, хтось усвідомив тільки останні 5 років, що таке незалежність, що таке суверенітет. І якщо ми говоримо навіть про ті 28 років, коли 24 серпня проголосила Верховна Рада цю незалежність, то не слід забувати про те, що в ці дні її ніхто не визнав. Визнання цієї незалежності нашої почалося тільки після референдуму 1 грудня того ж року. Тоді почалися перші країни, Польща, Канада, визнавати Україну. Тобто потрібен був крок від населення. І протягом цього всього часу відбувалося становлення української нації, українського народу як такого. До того ми так само можемо проаналізувати про те, що в 20 столітті ми мали великий дисидентський рух, борців за цю незалежність. Тому ми зараз навіть на цьому стадії ми становлюємося як незалежна держава. Ми формуємо фактично от той народ, який цінує ту незалежність, яку ми маємо. Дуже часто можна почути про те, що українці, скажімо так, до тих подій, які почались 5 років тому, не цінували свою незалежність, адже вона їм була просто подарована. Вони навіть не зрозуміли, що відбулося, раз вони наступного дня прокинулись в незалежній державі. Чи так воно насправді? Справді, багато людей почали її цінувати тільки з того періоду. Багато людей почали її цінувати і усвідомлювати в 2004 році. Багато людей почали в таких стресових ситуаціях, люди починають цінувати те, що вони мають. І коли розпочалася війна, коли почали сунути війська, коли почалася окупація Криму, українського Криму, тоді люди почали розуміти, що нашу державність і нашу незалежність можуть від нас забрати. Тоді вони почали це розуміти. Коли потрібно було відправляти своїх синів у військо і на війну, коли почали стріляти з того боку, звідки ми не чекали. Бо фактично та незалежність якраз була подарована з тої держави, 24 серпня, якраз тої держави, яка на нас посунула. Тобто це були братські народи і так далі. Ми завжди говорили, що ми єдині і так далі. А тут з того боку почали на нас стріляти. І все дуже швидко перевернулося з ніг на голову. Ми ще, якщо навіть проаналізувати той період, то в грудні місяці 2013 року була дружня допомога і Путіна, і такі дифирамби в бік України і так далі, спільне відзначення свят 9 травня і так далі. Але все це перевернулося, ми отримали фактично удар в спину. Пане Михайле, якщо повернутися на 28 років назад, скажімо так, Україна в той час в геополітиці розглядалася як виключно частина колишнього Радянського Союзу, так? І ось, власне, становлення процесу незалежності. Ми знаємо, що на той час діяв і уряд УНР в екзилі, так? Ну, не визнаний ніким, але вони себе так називали, так? Лише в 92-му році вони склали повноваження. Ну, власне, в тих процесах Америка, Сполучені Штати, Європа, Україна ж, ну, по суті, ядерною державою стала незалежною і мала величезні важелі впливу, ну, і сподіваємось, і тепер має. Якраз 90-ті роки, от коли ми отримали оцю таку подаровану незалежність, навіть Сполучені Штати нас досить, так ми вже це й забули, цю подію відмовляли від цієї незалежності, то питання геополітики стояло першочергове, це те, щоб Україну позбавити от саме ядерної зброї. Якраз, чому воно хотіло позбавити? Небезпечно було? Незрозуміло, яка нова держава з яким керівництвом прийшла? Чи, ну, чому для них це було важливо? Чи просто боялись конкуренції? Є договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Ми маємо 5 країн, і на той момент ми мали 5 країн, які офіційно їм дозволено взагалі володіти цією ядерною зброєю. Україна в той період, отримавши цю незалежність, отримала ядерну зброю. І ніхто не знав, що від неї очікувати. Плюс ми не були готові обслуговувати цю ядерну зброю.
тут про це ми зараз дуже багато там говоримо, про те, що не потрібно було відмовлятися, про те, що Леонід Кучма, підписуючи Будапештський меморандум, власне кажучи, програв в той момент, тому що треба було залишитися із ядерною зброєю, тоді би нас поважали і так далі, але треба було подумати про те, що ми були не готові це обслуговувати. Плюс 94-й рік – це всього-навсього 8 років від Чорнобильської атомної катастрофи. І весь світ боявся того, що може бути з цією ядерною зброєю тут, в Україні. Тому всі схилялися на те, щоб Україна відмовилася від цього в обмін на те, що будуть гарантувати їй територіальну цілісність, оборону, непорушність її кордонів. Але ми бачимо про те, що ті підписанти, які підписували, один з них – власне, і порушив ці домовленості. Звичайно, можна було говорити про більш конкретні умови. Можна було десь більш глибше говорити про вступ навіть в НАТО. Ну, але розуміємо про те, що 90-ті роки і вступ в НАТО – це були умови. Але можна було говорити про це на перспективу. Тому що зараз це є стратегічним курсом України. Але важко про це говорити, тому що в країні йде війна. Тому от в 90-ті роки от якраз світ вирішував от саме це ядерне питання щодо України. Ще колись Бісмарк, здається, казав, що Росія не вартує навіть того паперу, на якому вона підписує свої договори. Ось ми бачимо наочний приклад, і ось ви згадали про НАТО. І чи не тому Україну не пускають в НАТО, і чи не тому війна в Україні, аби Україна не потрапила до НАТО і до Європи, врешті? Чи має право на існування ось така версія? Ну, якщо говорити, то в нас є Конституція, і в Конституції зараз чітко прописаний рух України в НАТО. І говорити про те, що ми приєднаємося в НАТО, ми маємо туди рухатися однозначно. Наскільки НАТО готовий прийняти Україну, однозначно тут складне питання, тому що там рішення ухвалюється одноголосно, і всі країни повинні це прийняти, що Україна повинна стати членом цієї організації. Плюс до всього, в Україні є війна. Плюс до всього, Україна має сусіда, який буде все робити. Так ось маю на увазі якраз цього сусіда, да, який все зробив, аби да, все зробив, і він буде далі. Це не кінець. Тобто, якщо нам навіть зроблять умови того, що ми навіть в стані війни зможемо приєднатися до цієї організації, Росія все рівно буде діяти. І ми бачимо, що Росія постійно діє на геополітичній арені, щоб цього не сталося. Але тут є одне велике але. Нам потрібно прагнути тих стандартів НАТО, які присутні. Ми повинні реформувати своє військо, повинні реформувати свої оборонні здобутки, ті, щоб ми могли ефективно захищатися самі. А НАТО, якщо побачить цей крок з боку України, буде підтримувати нас. Якщо проаналізувати коротко 28 років нашого державотворення, так, за часів, скажімо так, каденції різних президентів, то перший президент Леонід Кравчук – це колишній комуністичний функціонер, так, який волею долі став главою незалежної держави. Кучма, ми знаємо всі про його багатовекторність і, можливо, десь те, що призвело до помаранчевої революції. Так, Ющенко ніби й прагнув на Захід, але маємо те, що маємо, казав Кучма, ну і, власне, Янукович – це був так крем до Росії. Так, Порошенко – єдиний, перший, напевно, який конституційно прописав ці всі рухи. Як ви оцінюєте, як політолог, як політологи взагалі оцінюють ці всі процеси? Ось такі, скажімо, як синусоїдна, так, все в нас то вверх ми йдемо, то вниз, то вверх, то вниз, і що далі? Знаєте, якщо оцінювати взагалі процес державотворення, то тут не потрібно говорити, вони є такі мікрорівні, коли ми десь спускаємося. Ми, насправді, дуже багато зробили за 28 років. І недооцінювати це немає змоги. Ми прийняли в 96-му році свою конституцію, одну з найкращих. За часів Кучми. Так. За часів Кучми, так. Сусідня наша Польща це зробила тільки в 97-му році, за рік після нас. Ми отримали власну грошову одиницю. За часів? За часів Кучми. Так само в тому, за прем'єра Ющенко, так все пов'язано. Так. І ми рухалися в цьому процесі. Ми добилися в останні роки асоціації в Європейському Союзі. Ми вибрали свій геополітичний вектор, прописали його в Конституції, а це 300 голосів Верховної Ради. Ми досягнули власної помісної Української Православної Церкви. Це так само великий крок. Ми розбудовували своє військо і так далі.
Тобто в процесі державотворення ми зробили дуже багато і робимо дуже багато реформ. А все інше – це політична кон'юнктура, політичні дискусії. Вони відбуваються в дуже багатьох країнах світу. У наших сусідів, угорців, в 2011 році змінилася конституція, але це не означає про те, що державотворення пішло вниз. Навпаки, воно розвивається, воно йде розвитку. Однозначно, це було вигідно певній політичній силі, яка була тоді при владі і залишається там. Але все одно це є розвиток, це є державне становлення. І всі реформи, вони є позитивними однозначно. Тобто при будь-якій владі можна стверджувати, що Україна була і вона залишиться і залишається незалежною державою. Тобто ніколи навіть не розглядалось питання якоїсь, скажімо, федерації чи повернення до часів СРСР. Ну, ми ж бачимо, навіть при Януковичу Україна все-таки залишалася. Так, однозначно. Якщо навіть ми говоримо про Януковичеві, то ми при його президентстві провели прекрасний футбольний чемпіонат в Україні, так, коли всі багато говорили, наскільки він був гарний, наскільки він був добре організований, ну, з певними нюансами. Ми постійно будували. І насправді, якщо ми оцінюємо так, зараз це буде виглядати так трошки дивно, тому що не популярним позитивно оцінювати Януковича, але він говорив про те, що на нього є тиск з боку Москви. Тобто Москва на нього тиснула. Він про це перед підписанням асоціації він говорив, навіть Меркель, про те, що на нього тисне Москва. І цей тиск був присутнім. Потім він так само піклувався, будемо казати, про Україну і не хотів її здавати, будемо казати, як державу. Але тиск переміг. Тобто ці органи, які діяли з боку Москви на Україну, все ж таки його зламали. Ну, закінчилося все Революцією Гідності так. І війною на Сході. Які геополітичні виклики ми маємо зараз? Що відбувається наразі? Адже, ну, скажімо так, напередодні президентських виборів було дуже багато різних чуток, дуже багато різних думок. Так? Очевидно, десь, скажімо так, реваншистські сили сподівалися, що вони утримують верх. Там, так? Дехто вбачав про те, що нічого не зміниться. Як політологи оцінюють те, що відбувається зараз? Ну, зараз Україна отримує дійсно такий шанс. Справді, зміна взагалі повністю політичної еліти. Ми маємо президента, який ніколи не мав досвіду праці в політиці. Тобто це цілком нова молода людина, яка на якої на ній взагалі немає цього впливу Радянського Союзу. Він вже здобував освіту, вищу освіту в Україні. І ми маємо в парламенті от більшість, яка підконтрольна, або будемо казати, десь є такою пропрезидентською. І якщо говорити про те, кого ми обирали безпосередньо ті, хто голосували за «Слугу народу», ми обирали людей, які є його людьми. І за допомогою яких він повинен реалізувати всі свої наміри, які він хотів. Тобто це є великий шанс. І зараз Україна повинна ним скористатися. Але багато хто каже про можливу узурпацію влади, якщо абсолютна більшість і в парламенті, і в президенті, скажімо, і в уряді очевидно буде. Чи можна про це говорити в Україні? Адже ми знаємо, що українцям зібратися на Майдан і скинути будь-яку владу – це абсолютно не проблема. Я би дуже хотів, щоб ми відмовлялися від Майданів. Звичайно, Майдан – це був позитивний момент нашої країни, коли ми виборювали, відстоювали ті ідеали, які хотіло суспільство. Але в Україні є демократичні традиції – це вибори. І вибори показали про те, що люди хочуть оновлення цієї системи. І те, що ми маємо в парламенті, це є воля людей. І там так само присутня опозиція, яка має ресурси для того, щоб критикувати владу. До речі, слід сказати про те, що нинішня політична партія «Слуга народів», вона має більшість, але не має конституційної більшості. Якщо говорити про 2014 рік, всі ті політичні сили, які декларували себе як, будемо казати, вихідцями з Майдану і так далі, вони мали понад 300 голосів.
І тут говорити про якусь таку узурпацію не є доцільним, тому що навіть якщо аналізувати тих депутатів, які пройшли від політичної партії «Слуга народу», зараз мають більшість, вони мають різні погляди на дуже багато ситуацій. Я навіть не виключаю про те, що в майбутньому ми будемо бачити про те, що навіть в їхній політичній силі будуть рішення ухвалюватися не одноголосно, а будуть голосувати за ці рішення інші політичні фракції. Тобто ми побачимо цю політичну дискусію в майбутньому. Я думаю, що варто нашим глядачам все-таки нагадати ще раз, як ви кажете про те, що у всіх країнах відбуваються різні процеси, але країни від цього ще не змінюються і не зникають з карти. Так. І, власне, поясніть ще, що відбувається у світовій політиці, в тому числі, коли йдеться про Україну. Так, ми бачимо нещодавні заяви про імовірне розширення G8, великої вісімки, куди нібито мали б запросити Росію. З іншого боку, різка критика з боку Меркель, що ні, не можна Росію запрошувати, поки умови не будуть виконані Україною. Що скажете і взагалі, що відбувається з Україною, скажімо так, в навколишньому світі? Ви знаєте, світ втомився від України, насправді. За ці 5 років війни світ чекав швидкого вирішення цього конфлікту в Україні, про те, що це там санкції потривають так рік, припиниться війна, тобто буде якимось чином вирішено це питання. Ну, не можу вас не перебити, вибачайте, але невже Україна могла самостійно припинити цей конфлікт військовий? Всі чекали, що це буде так, як в Грузії. Ми мали вже приклад 2008 року, коли був конфлікт, була війна, але це питання було вирішено, ніхто вже про це не згадував. Всі думали, що, ну, півроку і все стихне. А тут тягнеться 5 років, а тут йдуть, будемо казати, матеріальні втрати. Тому світ почав від цього втомлюватися, а з Росією важко не рахуватися, так чи інакше. Майже 150 мільйонів населення, найбільша країна світу, газ і так далі. Це все впливало. І зараз Україна повинна встояти в цьому процесі, щоб не перетворитися на об'єкта світової політики, а залишатися все ж таки суб'єктом. І якраз от ці політичні чвари, політичні різні кон'юнктури, які відбуваються в Україні, вони повинні стихнути. Тобто ми вже обрали Верховну Раду, ми маємо президента, ми повинні сформувати, вже Верховна Рада сформувати уряд і будувати, і продовжувати відстоювати Україну і українську позицію на дипломатичній арені. А першим дзвіночком навіть не є повернення Росії до G8. Першим дзвіночком – це повернення Росії в ПАРЄ, в Раду Європи, і це було без жодних санкцій, без будь-якого. Тоді вже треба було розуміти про те, що нас чекає цей процес. Про те, що продовжується будівництво Північного потоку. Так, з одного боку, заявляє, тоді Сполучені Штати заявляють про те, що це потрібно припинити, а Ангела Меркель говорить, що це суто економічний інтерес Німеччини в цьому процесі. Тут ми маємо на те, що Трамп говорить із Макроном про те, що потрібно повертати Росію. Ангела Меркель говорить, що не потрібно повертати. Ми бачимо про те, що навколо цього от ідуть такі рухи. І зараз заступник міністра, він сказав про те, що навряд чи вдасться утримувати ці санкції. Насправді дипломати дуже пітніли протягом цих останніх, можливо, 3 років для того, щоб зберігати ці санкції. Тому що ми не можемо забувати про Іспанію, яка хотіла їх скасувати, про Італію, яка хотіла їх скасувати. Тому що Європі потрібно проводити свою економіку, потрібно її розвивати. А коли ти на континенті маєш таку країну, яка в цьому може допомогти, то складно утримувати це. Але Україні потрібно не давати забувати про себе. Говорити про це, розбудовувати внутрішню політику, будувати свою дипломатію і давати зрозуміти Європі, що тут під боком є країна, яка може посунути далі в Європу. Не дивлячись на те, що Путін буде обіцяти на домовленості одне, але по поверненню Москви будуть його дії зовсім інше. В цьому плані можна заручатися підтримкою країн Балтики, підтримкою Польщі, які так само тут є поруч і які знають на вражній фактично шкірі, тому що вони перебували чи то в складі Радянського Союзу, чи то в радянському таборі, на що здатна Росія як держава. І що політологи прогнозують, яке майбутнє України? Ну, знаєте, ми маємо великий шанс, знову повернуся до цього, тому що зараз ніщо не буде заважати от Верховній Раді провести ті реформи, які були заплановані. Не зараз. Вони були заплановані фактично 28 років тому.
Але шанс є дуже в короткий термін, тому що суспільство швидко очікує на ці всі зміни, на ті всі зміни, які були започатковані. І я думаю, що якщо і Верховна Рада, і весь політичний бумон десь об'єднаються навколо цього, нам вдасться багато чого досягнути. Тим більше, що в нас є зовнішній ворог, який нас цього змушує робити. Тому що нічого, ніхто, ми вже зараз розуміємо, ніхто цьому не може зрадити. Ні НАТО, ні Європейський Союз, будемо казати, це не панацея для того, щоб ми стали успішними. Тільки самі ми і самі люди, вони здатні побудувати успішну державу. Тому що ми отримали, ми стояли на Майдані заради європейського майбутнього. Ми отримали підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Але ж через 5 років тих самих політиків, які це підписували, які це все реалізували, сказали їм 73%, що ви нічого фактично не зробили. Потрібно змінювати систему. Тому потрібно об'єднуватися, і шанс для цього є. Що скажете на сам кінець закарпатцям, українцям? Насправді просто хочеться їх привітати з 28-ю річницею незалежності і з тим, щоб вони самі в власному серці відчули, що таке є незалежність. І коли кожен українець відчує, що в нього є своя держава, що заради неї варто будувати, її будувати, розбудовувати і старатися, і цю незалежність будувати в кожному будинку, в кожній вулиці, активно приймати участь в політичному творенні. Тому що кожні вибори – це є момент того, коли ми повинні думати про нашу державу, робити усвідомлений вибір і кожного дня усвідомлювати, що ми українці. Тоді ми станемо успішними. І насправді будемо на тих вершинах світової політики, коли про нас будуть говорити про успішну країну. Дякую вам, нашим глядачам. Я нагадаю, спілкувалися ми сьогодні з політологом Михайлом Шалембою. Україна варта того, аби ми нею пишалися. Все в нас буде добре зі святом.